18 травня. Чоловіки за кордоном повинні оновити свої дані для ТЦК в додатку «Резерв плюс». Автоматично вони отримують повістку на електронну пошту. І в додатку з'являється пункт, що вони в розшуку. От такі вже скріншоти люди розміщають в соцмережах. Для чого це все робиться? Тобто має бути якась мета, щоб повернути чоловіків із-за кордону в Україну. Я думаю, що якщо за 2 роки чоловіки вирішили не повертатися, то із-за цього додатку, із-за цього оновлення даних вони точно не повернуться. Але таким чином відкривається нова схема корупції. Тому що будуть відкриті судові справи, буде відбиратися майно, корупція буде безмежна. Зараз ми бачимо, що в Україні твориться, що на війні заробляють, і просто невигідно її закінчувати. Надалі буде ще гірше. Тобто ті чоловіки, які за кордоном, їм автоматично обрізали можливість повертатися, тому що ти їдеш додому, ти їдеш на фронт. Що показує нам цей закон про мобілізацію? Тільки те, що держави на нас насрати, їм потрібно заробляти гроші. І війну закінчувати зовсім невигідно. Бо так вони все для цього роблять. А ті люди, які за кордоном, скоріше всього, будуть шукати шляхи для отримання нового громадянства і відмовлятися від українського. Держава все для цього зробила.